Ми розглянули 7 основних питань і більше 80 земельних. Сесія була досить продуктивною, хоча не всі питання, які виносились, були підтримані депутатським корпусом. Одне з найважливіших і, напевно, найважливіше на сьогоднішній день питання не набрало достатньої підтримки голосів. Це питання оптимізації закладів нашої громади. Різних закладів. Ну, найперше, це заклади освіти. Це та галузь, на яку витрачається більше 80% нашого бюджету. Це також питання закладів культури і питання виконавчих, ну, структури виконавчих органів міської ради. Тобто ми десь напрацьовували питання по освіті. Працювала комісія, яка складалася із фахівців у галузі освіти, з фінансистів, з директорів шкіл. Відповідно, вони впродовж тривалого часу аналізували фінансовий стан закладів, наповнюваність класів, можливості оптимізації, в тому числі зменшення, ну, пониження ступенів деяких шкіл в селах, дали свої пропозиції, дали свої рекомендації, є відповідний протокол підписаний. І ці пропозиції виносилися на розгляд сесії. Депутатами не було підтримано, хоча є порозуміння в депутатському корпусі, що оптимізація неминуча. Її пройшли всі громади в Україні, практично всі громади в Україні, які вже не мають таких проблем, з якими стикнулася цього року наша громада. Напевно, розуміють і жителі нашої громади, і вже вся освітянська спільнота, що дефіцит в бюджеті освітньому в 35-40 мільйонів – це, ну, величезна і непідйомна сума для громади. І насправді система освіти, в тому числі в нашій громаді, має слугувати дітям і має бути для дітей. Зараз вона в значній мірі орієнтована не на дітей, не на здобуття якісної освіти, а на працевлаштування педагогів. Безумовно, люди мають мати роботу, але це не може бути в ущерб інтересам дітей і відображатися якось на якості освіти, якості освітнього процесу і взагалі якості здобуття освіти дітям, особливо в селах. Тому, ну, це питання було найважливіше. Мені шкода, що воно не набрало достатньої кількості голосів, оскільки сам план оптимізації не означає, що завтра будуть робитися якісь кроки. Ми очікуємо прийняття державного бюджету, ми хочемо бачити, яка там сума буде закладена на освіту, ми також очікуємо прийняття чи затвердження Кабінетом міністрів нової формули для освіти, розподілу освітньої субвенції. Також будемо це враховувати і, відповідно, коригувати свої плани на наступні і подальші роки. Однозначно, ми ніде не дінемося, так як в всій Україні громади ніде не ділися. Вони оптимізовували свої заклади, вони перепрофільовували, зменшували ступені і робили інші заходи, які дозволили громадам вкладатися в межі тої освітньої субвенції, яка затверджена рішенням про державний бюджет. Відповідно, ми ніде не дінемося і тим шляхом пройдемо. Рано чи пізно, буде це сьогодні чи завтра. Але якщо цього не робити сьогодні, то ми даємо собі відлік, що на розвиток в громаді грошей не буде. Не буде грошей на дороги, не буде грошей на освітлення, не буде грошей на модернізацію вивезення сміття, не буде грошей на техніку, на водоканал і так далі. Тобто тут треба собі зрозуміти, або ми проїдаємо всі ресурси, або ми даємо якісь можливість розвитку громаді. Поки що депутати не підтримали дане рішення, і відповідно немає відповіді на питання, наскільки якісно буде розвиватися громада в наступному році. До кінця року ще є час,
І ми неодмінно повернемося до цього питання, яке б складним воно не було, воно потрібне. І не треба тут подобатися всім, треба робити речі, які є правильні і які направлені на забезпечення якіснішої освіти нашим дітям. І ще раз повторюся, освіта має бути для дітей в першу чергу. Стосовно тих реплік, які лунали сьогодні в залі з боку освітянської спільноти, я розумію людей, я розумію вчителів, які переживають за свої робочі місця, але нічого спільного з інтересами дітей це немає. Ну, найперше, лунали репліки щодо можливості закриття шкіл в селах. І буквально кожен виступ був просякнутий цим. А от ми закриємо школу, і село помре. А от ви хочете закрити школи, і діти не будуть мати де вчитися. А от ви хочете закрити школи, і тоді там ще якісь будуть речі. Я про це говорив в сесійному залі, я про це хочу сказати зараз. Жодна школа в жодному селі не буде закрита. Тобто в кожному селі однозначно має бути і буде школа. Питання, яка це буде школа. Чи це буде початкова школа, чи це буде гімназія, тобто з 1 по 9 клас, чи це буде ліцей, це вже інші питання. Але школа, не дай Бог, ні в якому селі не буде закрита. І кожне село однозначно буде мати школу. Це тверда позиція і по-іншому, в принципі, бути не може. А це нагнітання ситуації, так, і страшення, що нібито хтось збирається закрити школу, точно не відповідає дійсності.